Відтворений фактично з нуля. Факти побували на дні відкритих дверей Донецького національного університету. ВИШ нині базується у Вінниці. Про те, щоб залишитися на територіях, окупованих терористами, не було й мови. Викладачі, звичайно, шкодують за обладнаними аудиторіями, лабораторіями, студенти за рідним Донецьком. Проте труднощів не боїться ніхто. Роблять ремонт у новому приміщенні, готуються облаштовувати гуртожитки і чекають на нових студентів. Репортаж Аріни Кантоністової. Почати з нуля вдалося студентам та викладачам Донецького національного університету за кілька місяців. Але вже не вдома. Через дії терористів навчальний заклад залишив окупований Донецьк. Тепер відчиняє двері у Вінниці. І наші опоненти сьогодні дуже багато кажуть, що університет не може бути здійснений як проект без навчальних корпусів, лабораторій, облаштування, яке залишилося у Донецьку. Може. З 9 тисяч студентів університету практично всі залишилися йому вірними. Хоча більшість поки навчається дистанційно, перша тисяча вже перебралася у Вінницю. Вони, виходить, взяли, ні з того ні з цього дали сигнал зупинитися, почали придиратися. Ну, в кінці кінців, ми їм сказали, що ми їдемо в Маріуполь. І вони нас відпустили. Щось обманували вириватися. Звісно, прийшлось. Третєкурсник економічного факультету пригадує, як ще місяць тому, ризикуючи життям, тікав з Донецька. Як перед від'їздом залякували бандерівцями, добре пам'ятає і старшокурсниця Олександра. Пугали дуже сильно, що це Західна Україна, вам буде тут страшно, плохо, і вас тут з'їдять, чуть ли, не знаю, не на хліб намажуть, але ні. Всі люди нормальні, общительні, ми везде розмовляємо на російському язикі. Наукову базу розмістили в приміщеннях колишнього ювелірного заводу. У більшості аудиторій вже стоять нові парти. В університет також планують запрошувати студентів з Вінницької, Хмельницької, Житомирської та Чернівецької областей. Донеччани готуються будувати студмістечко. Нам виділили два гуртожитки, але вони в аварійному стані, ми їх будемо ремонтувати, але це перспектива. Я думаю, це тільки на новий навчальний рік ми зможемо їх підлаштувати під проживання. Грошей на університет у Вінниці не шкодують. Тож навіть коли закінчаться бойові дії на Сході та настане час повертатися у рідні стіни, керівництво Донецького національного університету вирішило залишити на Поділлі свою філію. Аріна Кантоністова, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV.